Санітарний автомобіль на базі Volkswagen заїжджає на подвір'я Олександрійської дитячої лікарні. Автівка – гостра потреба для закладу. Її задача – перевезення важкохворих дітей до медзакладів третинної ланки. Доставка хворої дитини, важкохворої дитини в Кіровоградську обласну лікарню – це завжди було дуже для нас такою задачкою, яку треба було вирішувати. А особливо в той час, коли в зв'язку з реформою санавіацію упразнили за ненадобністю, то зараз це лягло тільки на плечі тих закладів, які мають цю хвору дитину. Тому ця машинка нам дуже потрібна. І слава Богу, що це мрія здійснилась. Автомобіль оснащений спеціальними засобами, аби транспортування маленьких пацієнтів було комфортним. Швидка допомога – це черговий подарунок медичним закладам Олександрії від друзів з британського міста Бат. Раніше лікарні громади отримали від англійців два надпотужних генератори. Настільки щиро відгукнулися наші соціальні партнери з Бату, що ми навіть не очікували. Ми просили, але розраховували, що може там згодом якось. Дуже швидко все вирішилось, оперативно, якісно. Машина, яка сьогодні нам дісталася, відповідає всім нашим потребам, навіть трішки більше, ніж ми очікували. У транспортуванні автомобіля до Олександрії допоміг благодійний фонд підтримки та розвитку України на прохання партнерів з Великої Британії, які придбали машину в Німеччині. Доклали максимум зусиль, забрали цей автомобіль, його перегнали з Германії через Словакію, він приїхав в Сторожницю, під Ужгород. Звідти ми його забрали, привезли в Вінницю, обслужили там, подивились, все, автомобіль повністю технічно справний. Переконавшись в цьому, додали від себе ще декілька подарунків і привезли до вас, користуйтесь, будь ласка. Вже за кілька днів після оформлення документації медичний автомобіль почнуть експлуатувати. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN.